Королева Єлизавета ІІ та новоспечена герцогиня Сассекська Меган Маркл вирушили у свою першу спільну поїздку без принца Гаррі. Сьогодні вони зупинилися в англійському графстві Чешир, там монарші особи взяли участь у церемонії відкриття найбільшого інфраструктурного проєкту Великої Британії за останні роки – нового мосту через річку Мерсі, а подорожуючи її величністі дружина принца Гаррі на знаменитому королівському потязі, виготовленому ще 1842 року за наказом королеви Вікторії.